Всім доброго ранку. Ми в Отинії на ринку. На сновиді є лохіна. Кусну лохіна? 80 гривень. Лоток, так? А чорниця по скільки? 70 гривень. Чорниця також 80. Такі гарні кущі лохіни. Вже є ягоди у них. А по чому лохіна така в цьому? 300-250. Більше 300, 200 менше, 150 ще менше. О, жінка від себе брала, взяла сірі і лохи. Так, до що купуємося на поросята. Добре, найбільше давайте. Дорогой. І поросятка є трошки вже підрощені. Яка сьогодні сьогодні? 2500. 2500. Поросята по 2500. Зараз у нас липень місяць. І буде до осені. І все на там буде трохи рости. І потім ваші свині? Дуже пізненька година, люди трохи вже продалися, позбиралися. Ще у чоловіка є. А у вас по чому були свині? А? У вас по чому свині були? 2200. Вони якось можна знімати зверху? І свинки. Що базар тільки починається, вже збирається. 9 година. Ого! Віщ, добрий удар. Така самочка є на огляді. 600 гривень. Пішки тут саме одна біда, що є. Машина бомба. І курчата домашні. Воно там може опісити, то може не потрапити. Ви внутрі прижилися? 160 гривень. Індики там хтось напитав. Кого цікавить, номер телефону дам. Є корма. Чоловік фактично і у всіх ринках возить їх. Від виробника хороший корм для птиці. Гарні кишечки. Скільки ще почому у вас? 120. Як правильно продав їх? СК-55, так? СТ-55. А кури почому ці більші? По 90. 90 гривень. Такі кутики. Є подівки, кормушки. Тут такі гарні підрощені кути є. Бувають і в надвірні, на ринку. $250. От варто такого кута купити на м'ясо собі.
Хтось питав за коней. І гарний кінь. Це вже, як кажуть, по селах пропадає. Мало хто утримує, все перейшло на залізні коні. Колись було дуже їх людей багато. Тут 20 гривень чи малі. Є ще бройлер. А бройлер яка ціна? 100 гривень бройлер. На базарі зараз все таке є. Ось ринок сьогодні слабенький, ціни бачили, фактично нічого не змінилось, поросят мало було, так що такий коротенький огляд. Всім дякую, до побачення.